Вітаємо усіх любителів цікавого інтернет-відео. Сьогодні поговоримо про тварин. Кіт ігроман – це реальність? Секрет кота наступний. Головне – спокій та увага. І тоді ніякі шахраї не пошиють вас у дурні. А ці два милих курчатка немов миколаївців, які ще чекають опалення. Щоб мама не розслаблялася, треба нагрузити її поповнюю. Ось такі вони, діти. А цьому лисові набридло, що всі тикають в нього пальцями. Ну скільки можна? Язик йому відповідь. Мама – це покликання душі. Ця мама стала героєм інтернету. В одному із міст Німеччини кішка, якщо так можна сказати, всиновила маленьких їжачків. А ось так з дітьми розважаються татусі. Рівень злості у цього малюка зашкалює. Але чим би дитя не бавилося, головне – батьків спокій.